Вітаю глядачів телеканалу ЮА Тернопіль. В ефірі новини у студії Богдана Сарабун. Сьогодні завершують капітальний ремонт на вулиці В'ячеслава Чорновола в Тернополі. Про це повідомила начальниця управління благоустрою міськради Оксана Лобурак. Які роботи виконали та яка вартість ремонту, дізнавалася Діана Ярошенко. Ми на вулиці Чорновола. У ці хвилини працівники підрядного підприємства закінчують реконструювати цю вулицю. Вони висаджують 32 червонолисних клени та закінчують вкладати бруківку. Стелиться трава, підливається, обирається територія. Завтра має бути відкриття. Ми сьогодні вже закінчуємо, до кінця робочого дня вже закінчимо повністю всю роботу. Ми запитали у тернополян, що вони думають з приводу ремонту цієї вулиці. Дуже затягнули вони з ремонтом. Вже пора, вже, думаю, до дня міста вже може закінчити, вони Богу дякувати. Я думаю, що можна було то швидше зробити. Тільки людей працює, я майже кожен день тут проходжу і більшість не працює, а сидить. Замість тої вулиці можна було, знаєте, скільки в Тернополі зробити вулиць? Відремонтувати нормально. Вона ще була нормальна вулиця, вона могла ще почекати. Правда, вони з дерева, подивіться, які дерева, їх можна, треба було зрізати, їх треба було обкопати і зробити тіво. Я йшов, ви бачили, які ті дерева? Вони ні одно дерево не було гниле. Вони зараз садять, бо гроші, наприклад, того дерева коштує, наприклад, 50 гривень, вони платять 250 за то дерево для того, щоб відмити кошти. Нічого доброго того на тій вулиці вони не зробили для того. Воно гарно, правильно. Але то могло почекати. А в той час поїдьте по Тернополі. Скільки є вулиць таких, що їх треба відремонтувати? От ми живемо на газопроводі цукровому заводі. Ви поїдьте, подивіться, які вулиці, двори, які нещасні. Начальниця управління благоустрою та екології міськради Оксана Лобурак розповіла, які ремонтні роботи провели на вулиці Чорновола. Виконані роботи з заміни зношених мереж водопроводу, побутової каналізації та влаштована мережа дощової каналізації. Крім того, заміна проїзної частини асфальтобетонного покриття на бруківку, влаштовано велосипедну доріжку, відновлено і встелено також бруківку на тротуарах. Проведена заміна існуючої мережі зовнішнього освітлення на нові лампи і встановлено 16 нових світильників нової модифікації. Влаштовано стоянку тимчасову, не парковку, а тимчасову стоянку на 23 автомісця. Загальна вартість капітального ремонту на вулиці Чорновола – 8 мільйонів 300 тисяч гривень. З них 6 мільйонів 700 тисяч – державного бюджету. 1 мільйон 600 тисяч – із міського. Роботи з благоустрою на вулиці Чорновола почали в липні 2018 року. Там повністю замінили водопровід, відремонтували каналізаційну систему. На частині вулиці від залізничного вокзалу до перехрестя з вулицею Івана Франка демонтували понад 20 самовільно встановлених вивісок та дашків. Тоді реконструювали проїзну частину, розширили тротуар, висадили 25 червонолисних кленів. Облаштували велодоріжку, 5 велопарковок, 5 ваз з декоративними барбарисами. Також встановили 7 лавок і 6 сміттєвих урн, повідомив заступник начальника міського управління житлово-комунального господарства Андрій Дроздовський. За його словами, тоді з міського бюджету на цей проект виділили 5 мільйонів гривень. Діана Ярошенко, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. У Тернополі відзначають 163-ю річницю від дня народження Івана Франка. Зараз біля пам'ятника поетові, що знаходиться в сквері на вулиці Гетьмана Сагайдачного, відбувається концерт за участю члена Національної спілки письменників України Олега Германа, Народної хорової капели «Зоринка» та Галицького камерного оркестру. Також до пам'ятника представники громадськості та влади міста поклали квіти. Як це було, бачила наша знімальна група. 13-та година, ми знаходимося на вулиці Гетьмана Сагайдачного біля пам'ятника Івану Франку. У ці хвилини митця тут вшановує громада міста. Та Павлик змушені були в 78-му році припинити...
Франко з Тернополем дуже тісно пов'язаний. Отут, де ми стоїмо, Франко ходив. Отут недалечко він проживав Стефаником біля медичного корпусу. Отут він писав свої вірші. І один із віршів «Ой, жалю, мій жалю» – це був вірш, яким він готував відповідь Стефанику. Бо Стефанник хотів одружитися з Соломією Крушельницькою і послав Франка свататись. А Солофія відмовила, Соломія відмовила. Вшанувати пам'ять поета прийшли учні Тернопільської української гімназії, яка носить його ім'я. Ми з класом прийшли до пам'ятка Івана Франка, тому що сьогодні його день народження, а ми вчимося в гімназії імені Івана Франка. Через те, що це як наш обов'язок прийти до його пам'ятника і пом'янути його. Під час вшанування Івана Франка виступили Тернопільський хор національно-патріотичної пісні «Заграва» та Народний аматорський хор Тернопільського обласного відділу Союзу українок «Дзвони пам'яті». Сьогодні ми вирішили вшанувати пам'ять Івана Франка. На жаль, в нашому репертуарі немає творів на його вірші, але ми так колегіально вирішили, що будуть доречними пісні на вірші Дмитра Павличка «Вставай, народе». Це завжди актуально, тому що ми повинні бути завжди в такому тонусі і знати, що кожної хвилини ми можемо бути потрібні на своєму місці кожен. От. А другий твір – це січова пісня, оскільки Франко був зв'язаний з січовиками, то нам здавалося, це буде доречно. Ірина Терлюк, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. Іван Франко народився 27 серпня 1856 року у присілку Війтова гора села Нагуєвичі Самбірського округу Королівства Галичини та Володимирії. Зараз це село Другобицького району Львівської області. Водолази продовжують шукати тіло 9-річного хлопчика, який втопився в річці Дністер у селі Космирин Бучицького району. Про це повідомила речниця пожежно-рятувальної служби області Ірина Крупа. До пошуку долучили черговий караул 9-ї державної пожежно-рятувальної частини, представників поліції та мобільну оперативну групу районного відділу. Також у пошуках дитини допомагають 30 жителів села Космирин та 30 працівників Нацполіції області. За словами речника Нацполіції області Андрія Василика, повідомлення про зникнення хлопчика надійшло до поліції вчора близько 20-ї години. Поліцейські встановили, що двоє дітей, мешканців села Космирин, пасли корови поблизу річки Дністер. Вони хотіли погратися і поплавати. Виготовили з пластикових пляшок такий умовний рятувальний жилет, вдягнули і пішли купатися. На одному з них цей жилет розщіпнувся чи розв'язався, а Дністер – річка швидка з великою течією, в результаті чого дитина 10 років, хлопчик, занурився в воду та не виплив. На даний час поки що результату немає. Поліцейські надалі продовжують разом з рятувальниками обстежувати прибережну зону річки Дністер, а також зв'язалися зі своїми колегами з сусідньої області, де, ймовірно, можна було чи знайти тіло, чи знайти цього хлопчика. По даному факту відкрите кримінальне провадження за статтею 115 Кримінального кодексу України. Сьогодні на вулиці Об'їзній у Тернополі згорів металевий вагон з торфобрикетами. Це сталося внаслідок пожежі стерні на полі, яка виникла близько 12-ї години, повідомила речниця пожежно-рятувальної служби Ірина Крупа. За її словами, вогонь міг перекинутися на автозаправку. Існувала загроза перекидання полум'я на автозаправну станцію. До гасіння пожежі залучили 4 одиниці спеціальної техніки та 15 чоловік особового складу Державної служби з надзвичайних ситуацій. Рятувальникам також допомагали 15 чоловік місцевого населення. Вогонь знищив металевий вагончик площею 30 метрів квадратних, пошкодив склад з будівельними матеріалами на площі 5 метрів квадратних. Вогнеборці врятували від вогню автозаправну станцію, житлові будівлі, які знаходилися поруч, та склади. Пожежу ліквідовано о 12:41. За словами Ірини Крупи, причину пожежі встановлюють. Це вся інформація на цю годину. Наступний випуск дивіться вже о 19:00.